Якось агресивно. Точно ні. Хай буде. Привіт, Україно! Нам треба серйозно поговорити. Критичне мислення останнім часом стало дуже популярною темою. Усі закликають одне одного думати, критично мислити, бути раціональним і так далі. Але є але. Неможливо просто взяти і стати людиною, яка критично мислить. Недостатньо просто ознайомитися з принципами критичного мислення. Потрібно постійно працювати над цим, підвищувати загальний рівень освіченості. Адже для того, щоб якісно критикувати власні переконання, необхідно мати потужний фактаж та бути глибоко в темі, інакше нічого не вийде. Тому у цьому відео я намагався зібрати різноманітні джерела інформації, опрацьовуючи які ви ставатимете на дещицю ближчими до критичного мислення. Розпочнемо з книг. Я не буду детально зупинятися на описі кожної з них, адже усі вони достойні вашої уваги. Крім того, заголовки та підзаголовки часто доволі точно характеризують зміст самої книги. Крім того, я не буду зупинятися на тому, якою мовою доступна ця книга. Усі вони в оригіналі англійською, але більшість з них є і українською, а ви вже читайте тою, яка вам доступна і яка є у наявності. Майкл Шермер, скептик, раціональний погляд на світ. Джордан Елленберг «Як ніколи не помилятися. Сила математичного мислення». Дін Бернет «Наш дивакуватий мозок». Карл Саган «Світ повний демонів. Наука як свічка в пітьмі». Керол Тевріс Еліот Аронсон «Помилки, які були зроблені, але не мною». Річард Фейман «Радість пізнання». Стівен Левіт та Стівен Дабнер «Фрікономіка та суперфрікономіка». Роб Бразертон «Недовірливі уми. Чим нас ваблять теорії змови». Стівен Сломан і Філіп Фернбах «Ілюзія знання. Чому ми ніколи не думаємо на самоті?» Стівен Пінкер «Просвітництво сьогодні». Даніел Канеман «Мислення швидке і повільне». Елізер Ютковський «Гаррі Поттер та методи раціональності». Тепер хотів би згадати про англомовний ресурс Less Wrong. І це не просто нотатки про когнітивні помилки. Це об'ємний та цінний ресурс, основну роль в якому відіграє вже згаданий сьогодні відомий раціоналіст Елізер Ютковський. Ініціативна людина з ніком «Образ» чи «Образ» займається розповсюдженням інформації про когнітивні помилки. Більшість матеріалів російською, але є два плакати з доволі непоганим переліком та описом логічних помилок. Їх можна скачати, роздрукувати та повісити у місці, де ви часто буваєте, наприклад, на холодильнику. Також існує купа платних англомовних курсів з критичного мислення, наприклад, на Курсері. Але почати можна з курсу «Наука повсякденного мислення» на платформі Prometheus. Він перекладений українською та доступний абсолютно безкоштовно. Зазначу, що вище згадані джерела спрямовані саме на формування критичного мислення, на демонстрацію наукового методу і так далі. Тобто вони не стільки надають готову наукову інформацію, скільки дають інструменти, вчать думати, аналізувати, виділяти фейки, не вестися на помилки власного мозку і так далі. А отримати конкретну наукову інформацію щодо певних тем ви можете з купи інших науково-популярних книг та ресурсів. Я хотів би зупинитися на деяких україномовних. Ютуб-канал «Цікава наука». Надзвичайно якісно виконані переклади англомовних науково-популярних відео. І не тільки. «Мікроб і я». Ресурс з науково-популярними статтями про купу речей, що нас оточують від зубних паст до редагування генів. «По той бік новин» – спільнота, що займається викриттям фейків та маніпуляцій у медіа. «Лакуна» – ютуб-канал із поясненням складних наукових понять, розборами парадоксів та когнітивних помилок, і не тільки. «Проект Токар.UA» – ютуб-канал містить переклади англомовних, науково-популярних та не тільки відео, сайт взагалі містить купу різних напрямів. Мені дуже подобається нещодавно створений сайт проекту «Куншт» – насолода не тільки смислова, а й візуальна. Ще я періодично моніторю сайти «Science Ukraine», MySciencUA та Pulsar. На радіо ви можете слухати блог «Фізкультура» та програму «Модуль знань» на радіо «Культура» та Академію наук на радіо НВ. Звісно, існує іще купа різних ресурсів та, наприклад, вчених, які на власних сторінках пишуть про науку. Антон Синенко, на якого теж варто підписатися, створив ультимативну добірку таких ресурсів та персоналій. Посилання я залишу в описі, там же в описі буде перелік усіх книг та усіх згаданих у цьому відео ресурсів. Впевнений, що якщо ви почнете читати або дивитися хоча б щось з цього переліку, ви вже почнете думати інакше. Але хотів би вас застерегти. Якщо вам колись, хоча б на одну секунду, здасться, що ви на 100% критично мислите,
Починайте спочатку. Сумніви не повинні покидати вас ні на секунду. І це, до речі, стосується і усіх згаданих джерел інформації, і мого каналу, зокрема. Хотів зазначити, що багато з цих проєктів існують, зокрема, завдяки підтримці їхніх глядачів або читачів. Наприклад, мій канал через сервіс Patreon підтримує купа крутих людей, за що їм та усім іншим меценатам величезне спасибі. Якщо ви хочете долучитися до такого формату підтримки, відповідне посилання ви теж знайдете в описі до цього відео. Ну а мене звати Артем Албул, і я – клятий раціоналіст. Science!